ми контроль не посилюємо. Все те, що було до 1 квітня, залишається. З'явився додатковий сервіс. Додатковим сервісом є сьогодні електронний рецепт для того, щоб ми розпочали відслідковувати, хто що виписує, на яку групу препаратів, де відпускається, на яку хворобу виписують той чи інший препарат. Бо те, що ми бачимо, ми ж як Міністерство охорони здоров'я ще турбуємося за якість. І ми не підтримуємо і не будемо підтримувати, будемо відправляти на переатестацію тих лікарів, які, наприклад, лікують гострі респіраторні вірусні інфекції проти антибіотиками або протимікробними лікарськими засобами. На це треба впливати. Тому що за самолікуванням криється велика проблема, про яку не знаємо. Тому що в нас сьогодні формується така думка, що аптечний працівник чи фармацевт – це є лікарем, який повинен володіти ситуацією і розпочинати лікувати прямо в аптечному пункті чи в аптеці.